Полковник у відставці, учасник бойових дій у двох державах Євген Чепки розказує, звернувся до юристів, бо коли офіцерами прапорщикам збільшили виплати майже вдвічі, йому пенсію не перерахували. У центрі надання безоплатної правової допомоги порадили позиватися. Мені було якось совісно судитися з державою, але я подивився, що маса офіцерів, прапорщиків відстоює свої законні права. Ми свою молодість, здоров'я віддали на користь державі, а держава з нами так, вибачте, поступила. Ну це ж не чесно. Тепер, каже військовий, задоволений, бо отримує вдвічі більшу пенсію. Якби не звернувся, так пенсія залишилась без старої. Ігор Шиян розказує, виграв справу проти банку, де взяв позику 2000 гривень, а віддавати, каже, змушували у шестеро більше. Приблизно около 12 тисяч. Близько 12 тисяч, уявляєте, я просто очманів. Такий колосальний відсоток. Я почав намагатися платити, але потім вже не виходило. Позику, каже, взяв на ліки дружині, яка захворіла. Там 2000 надо, нам що? 2000 нам не вистачало. Минув деякий час, і банк почав на мене тиснути. Казали, що я шахрай. Вони подали в суд, я не зволікав, бо розумів, чим довше я буду це відстрочувати, тим менше в мене шансів виграти. Адвокатка Людмила Адамчук говорить. Багато людей навіть не знають, що їхнє право порушене, і не знають, як діяти, і не знають про те, що вони можуть звернутися за такою правовою допомогою. З її слів, зараз вона веде близько 10 справ. З земельних питань, спадкових питань, питання визнання виконавчих написів таким, що не підлягають виконанню. В переважній частині справ приймалось рішення на користь мого клієнта. Директор місцевого центру безоплатної правової допомоги Григорій Гоцький розповідає, від початку року до юристів звернулося 9 тисяч людей. За 7 років роботи центру більше 30 тисяч. Найбільше до нас звертаються із сімейних спорів. Тобто це розірвання шлюбу, стягнення аліментів і поділ майна. Як правило, це особи з спеціальним статусом, як то учасники бойових дій, внутрішньопереміщені особи, жертви домашнього насильства, власники земельних ділянок, які проживають в сільській місцевості, діти, а також ветерани військової служби і малозабезпечені. Саме ці категорії громадян, додає, мають право на безоплатну правову допомогу, а право на безкоштовну консультацію, продовжує, мають всі. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.